Як бачимо, окупанти понад рік готували оборону на півдні, будували міцні фортифікаційні споруди, заміновували поля. Дійсно, готувалися досить ретельно і суттєво. А чи розрахували вони із живою силою? Тому що, як бачимо, відбуваються певні перекидання, передислокація на інші напрямки. Доводиться їм затуляти певні дірки на різних відтинках фронту. Ну, зараз бачимо, що як мінімум перша лінія противника, вона зазнала дуже серйозних проблем, а вона є сама потужна. На Запорізькому напрямку у них три лінії. Перша сама замінована, друга потім вважається та, що основна, але насправді там буде менше набагато мінних загороджень, найбільша проблема для штурму. І третя це вже буде логістична лінія. Зазнають ураження зараз всі лінії, тому що артилерія стоїть, як правило, на другій, а артилерія в цьому місяці. Червень був рекордним по кількості знищених артилерійських комплексів і комплексів ППО ворожих за весь час війни. Там знищено порядка 788, якщо не помиляюсь, артилерійських систем і РСЗО щось там під 40. Дуже значні втрати. Ми розуміємо, що це прямо відповідає за можливість противника відповідати на наші наступальні дії і прикривати свої підрозділи. Відповідно, друга лінія зазнає ураження, те, що штаби, як загинув начальник штабу 58-ї армії російської, це теж дуже характерно. Начальник штабу армії, це серйозна дуже втрата, і це взагалі була глибокий тил, туди прилітає. І само собою перша лінія, ми вже навіть бачимо того, що в новинах, да, що просувається ЗСУ не на одній ділянці, і ми бачимо, що цей рух не зупиняється. Він, звичайно, відбувається з певними етапами, тому що ворог теж контратакує, але на даний момент ми бачимо, що противник поки що нічого не може цьому протиставити. Тому це важкий процес вигризання оборони противника, але він нам зараз вдається успішно. Ще зараз не йдеться про вихід на якісь там оперативні простори, якийсь там великий ривок. Але просто ми бачимо, що ведеться комплексна робота, вона не припиняється. І ну, розуміємо, що липень буде дуже гарячим і дуже цікавим для України. Розуміємо, що перед тим, як наші війська починають просування, зокрема, наші захисники використовують далекобійну артилерію і методично просто знищують у тилу їхні логістичні хаби, їхні склади з БК. Наскільки зараз у нас є усі ресурси, зброя і техніка, аби ми виконували це дійсно ефективно? Чи нам ще потрібно просити у Заходу атакамс, іншу артилерію для того, аби ми ефективніше просувалися? Ну, тому що треба вимагатися у Заходу, тому що це не історія українська. Ми діємо зараз в інтересах Заходу, просто ми воюємо, вони нам підтримують нас зброєю. Але, скажімо, якщо відбувалося поразка України і українці перейшли би на сторону як колаборанти, як використовують там гарматне м'ясо на населенні, племен Дамбам, Велюмбави, перейшли на сторону Росії, то тоді би само собою, що вже через 10 років жодні реформи польської армії би не втримали від того, що вони би повторилися те, що у нас це вторгнення. Тому ми виконуємо задачі, в тому числі західного світу. Він, звичайно, не дає нам зброю, бо зараз при тих масштабах просто рубілова. В принципі, більшість, я думаю, світових армій, вони би втекли зараз з поля бою, поки українці рубляться. Ну, ми воюємо, і в цих умовах, само собою, радянська зброя просто скінчилась. Це не тому, що там діло в тому, що нам треба там західна зброя. У нас просто іншої вже й немає. Ну, вона просто в надзвичайно великими темпами уходить озброєння, тому Захід, звичайно, дає, інакше б ми не могли воювати. Але дає цього мало, тому що у них там політичні ігрища, вони намагаються якби ще там собі ну затягнути, подумати. Це, звичайно, блюзнірство, це дуже низько. Це вже неодноразово зазначали найвищі керівники нашої воєнно-політичного командування. Тому да, зараз фактично зброї. Зараз зброї, ну так як сказати, вистачає. Її не вистачає 100%, але ми все одно виконуємо ті задачі, які є. У нас немає переваги в живій силі над противником, але все одно задача виконується. Немає переваги в повітрі, але все одно задача виконується. По артилерії немає там кратної переваги, але все одно якби наступ відбувається. Тобто все робиться за рахунок мотивації, за рахунок правильного планування. Попри те, що все одно при таких масштабах бойових дій будуть помилки, будуть якісь криваві помилки, але просто робимо все, щоб звільнити нашу землю.
Якраз про живу силу хотіла поговорити. Рекордні у нас, точніше, у росіян були втрати у червні не лише у зброї, так само і у живій силі. Ми досить ефективно працюємо і по місцях скупчення окупантів. Чи є у них зараз ресурси, звідки ще додатково набирати вояк? Тому що знаємо, що вагнерівці фактично завершили свою участь у цій війні. Тобто зеків вони вже не наберуть. Чи є мобілізаційний ресурс? ЧВК «Вагнер», ці пригожинські тітушки були небезпечні не тільки зеками. Зеки – це лише був один з моментів. У них в цілому була краще тактика і досвід застосування військ. Тому те, що вони вибули з зони бойових дій – це однозначно плюс. В Росії зараз достатньо багато військ, наприклад, якщо зберемо це південний напрямок, там 1580, лиманський напрямок, так само, як там тисяч, там, по-моєму, навіть більше, 80, а то й 90. Тому, цих військ достатньо, аби вони зараз ще тримали якби оборону, до певного часу, поки не буде проведено там ряд уже подій і заходів, коли десь вони почнуть обсипатися, і ця кількість буде перетворюватися в антиякість. Але безумовно, що зараз немає у них ні часу, ні можливостей мобілізувати, озброїти щось нове. Тому зараз для Росії відбуваються дуже кризові події. Якщо буде перемила, то на південному хоча б напрямку, або, наприклад, навіть лиманське угрупування, яке зараз намагається контратакувати для того, щоб відволікти нас від нашого контратаки. От, тому, якщо навіть одне з цих угрупувань, воно десь посипеться, як це було в попередніх от операціях, там Херсонська, Ізюмська чи Київська, якщо десь нам вдасться зробити, добитися, вже набагато, звичайно, це складніше, але ми віримо в те, що наші Збройні Сили можуть здивувати, тому що вони дивували нас постійно і виконували свої обіцянки. Якщо десь вдасться просипати противника, я думаю, що бойовий дух у них сильно впаде, і оце все, і вся ця орда просто перетвориться на хаос. Я думаю, на це є високий розрахунок, це така моя чиста гіпотеза, тому що в цілому, щоб їх всіх перемогло, це дуже багато, надто великий масив військових. Але якщо вони посипляться, тоді люба задача буде можливою. Тому зараз у них є проблема з набором нових, але у них є достатньо, що на театрі військ. В Криму там мало, в Криму щось там, як не пам'ятаю, там під 20 тисяч цього військовослужбовців, тому що вони готуються обороняти Крим тими військами, які відступлять з напрямків від лівого берега Дніпра, ще окупованого, до Маріуполя. Ці угрупування, вони, очевидно, будуть відходити в Крим. Чому, як власне кажучи, там якби вибиті були ці мости, логістика, це теж буде цікаве шоу. Їх наздоганяти, вони не зможуть втекти, як втекти з Херсона. В Крим вони втікати будуть значно більшими втратами. Пане Євгене, зараз досить таки відчувається в інфопросторі тиск від наших західних партнерів, які нібито за їхніми очікуваннями прогнозували, що контрнаступ буде відбуватися швидше. Певною мірою вони, можливо, очікували на якісь результати уже станом на саміт НАТО 12 липня. Наскільки на вашому рівні відчувається, що наше військове керівництво не піддається на цей тиск? Нашому військовому керівництву і політичному байдуже на будь-який тиск, тому що тут уже зараз ми диктуємо правила, як воно що відбувається. Якщо Захід нас зрадить, то вони і так перебували в вкрай поганому моральному стані, дезорієнтованому. І Китай би плавно би просто підгріб, він і так зараз домінує в світі по торгівельних зв'язках, державах, які переважають в балансі, то тобі чи торгує зі США чи з Китаєм. Китай вже переважає в більшості країн світу над США і лише намагався розширитись на європейський ринок Китаю. Завдяки війні, яка відбулася в Україні, в тому числі Китай не може розширитися зараз на європейський ринок. Якщо ми програємо, то тоді нас окупує Росія, китайці, тоді просто Європа буде, вона і так імпотентна. Ми бачимо, що там відбувається, і ми ледве пробудили всіх оцих старців ЛГБТшних, щоб вони трошки розчехлились. Зараз вони пробудились, ми дали їм шанс. Якщо вони нас зрадять, то вони зрадять себе, тому вони нас не зрадять точно. Тому наше керівництво розуміє, що наша задача робити нашу роботу. А що там вирішить західна преса, якісь там рейтинги, їхні ці інтриги, тут це нікого не хвилює. Якби найбільше володіє обстановкою наш генеральний штаб. Він планує цю операцію наступу, і треба трошки теж нашим громадянам менше реагувати на те, що там пишуть західні журналісти, що називають західні політики. У нас поки що є, у нас ми бачимо, от те, що нам обіцяють, що як воно буде відбуватися, слово тримають. І нам для цього треба підтримувати якби проведення цих операцій, хоча це буде важко і тяжко, але ми розуміємо, що це йде по нашому плану. От з цим планом і треба працювати, тому я навіть не відволікаюся, якісь там заяви, коментарі, це заходу, там у них куча своїх підтекстів. Вони можуть бути з благою метою.
Хтось може вирішати, що це погано для того, щоб десь зрозуміли їхня опозиція і їхні обивателі, що треба підтримати Україну, бо все погано. От я не маю часу вникати, що там на заході, як вони з якою метою вони роблять ці заяви. Но у нас все відбувається по нашому плану, і навряд чи хтось може в цьому на цій планеті указувати, як бути нашому президенту, нашому главкому, тому що це наша земля, це життя наших громадян. Ми заплатили величезну ціну. Ми здивували світ. Ми наваляли уже фактично вторую армію міра. Вона вже декласована, що рашка на грані того, що вона розвалиться. Тому зараз тут ніхто не може диктувати Україні свої правила. Ось ця історія із заколотом Пригожина, вона певною мірою стала лакмусовим папірцем і показала, зокрема, як реагує той самий Захід на імовірність розпаду, розвалу Російської Федерації. Вони такі, так би мовити, зайняли сторону спостерігача досить пасивно. Чи вигідно взагалі західному світові, аби Росія програла, чи вони все ж таки будуть тиснути на те, аби ми сіли з ними за стіл перемовин? Там дві лінії. Одна лінія про те, що Росію треба просто ізолювати, якби, і щоб вона не створювала там перспектив великої загрози. Друга лінія, що Росія поділити, і вона менше зараз. Вона менше сильна, тому що вони бояться, вони не знають, цю місію, по суті, виконуємо для них ми. Ми поштовхнемо до того, що рашка розвалиться, і вони вже приймуть це як факт, я думаю. Тому що на даний момент вони бояться, вони дуже довго прокидаються, розвідки багато їхніх, що переоцінили, недооцінили, не подумали, не вгадали. Ми робимо майбутнє. Всі їхні плани, от їхні концепції, вони дуже сильно зараз ще сирі, вони не готові до цього. Но вчора був прекрасний день, от 1 червня, це був день створення Уральської Республіки, в 93-му році вона проіснувала. 1 липня, да, 1 липня. Вона проіснувала до листопада 93-го року. В вересні почався експеримент порядка 5 областей, там Свердловська, по-моєму, Курганська, Оренбургська і ще якихось там ряд областей. Вони про Велику Кубанську, цю Уральську Республіку. Після кремлівського путчу, провалу його в 93-му році, от в жовтні, здається, то вони в листопаді все розігнали. Ну, сьогодні, вчора точніше, самі російські пропагандисти згадали про небезпечний президент Уральської Республіки, тому я думаю, все буде добре, і західний світ, ми не знаємо, як він себе поводив стосовно Путча Вагнера. Ми просто бачимо, що заява публічних політиків, само собою. Ну, як діяли розвідки? Я думаю, діяли розвідки чудово, і думаю, діють розвідки і наша, і західна теж дуже прекрасно, тому що наслідки вагнерівського походу на Москву, вони не закінчились далеко. Тобто, ну, процеси далі йдуть, дуже цікава фрагментація в самих от настроях російських військових в момент, коли у нас зараз триває контрнаступ масштабний. Тому я думаю, що ми ще лише через десь півроку зможемо осягнути весь масштаб тої трагедії, яка відбулася для Кремля в ході оцього шабашу Пригожина. Це була точно прекрасна подія. Так, дійсно, дивилися із захватом. Пане Євгене, вчора також почала з'являтися інформація, нібито Кадиров при смерті, там у нього проблеми, хвороби з нирками. Син його нібито вже написав пост про те, що бережи його Всевишній. Власне, у разі смерті Кадирова, як може змінитися розклад сил, як це вплине на Кремль, чи буде горювати, так би мовити, Путін? Зважаючи на те, що Кадиров не дуже поспішав йому на допомогу вгамовувати оцей заколот Пригожина. Я не знаю, у них тейпова система. Кадиров – це певні яничари, зрадники своєї нації. Тому там все одно хтось прийме цю модель управління диктаторського. Само собою, я думаю, смерть Кадирова, вона не позапланова. Вона ослабить, і враховуючи складні події для Росії, то я думаю, на Кавказі може десь трошки пихнути передчасно, краще для нас, чи швидше, ніж ми очікували. Але тут важко гадати. Єдине, що ми маємо знати, що на Кавказі досі триває війна. Да, вона є не національний, а більш релігійний контекст, тому що там рух опору, він весь трансформувався в релігійний, якби радикальний, це іслам. То, що в такому форматі вони можуть якби існувати. Ну, там постійно бойові зіткнення. Там, скажімо, за рік, я думаю, загиблих порядка 30 військовослужбовців російських іде. Може, трошки менше, але поранених багато. Постійно вбивають партизанів, повстанців. Тому на Кавказі ситуація далеко нестабільна. Оце от Кабардіна-Балкарія, Сіверна Осетія, Аланія, Дагестан, Інгушетія, Чечня. Там дуже цікава обстановка і, в принципі,
це всі розуміють, будуть першими республіками на вихід. І смерть Кадирова може цьому процесу посприяти. Це цікаве точно буде явище. Стосовно того, чи це правда, чи неправда, я думаю, що може бути правда, бо телеграм-канали афілійовані з ФСБ, вони давно це про це пишуть, уже десь місяця півтора. І вони в контрах з Кадировим, і вони, очевидно, так само нагнітають трошки хаос для того, щоб коли це відбудеться, щоб, ну, вже, скажімо, певні конкуренти Кадирова або ті, кому він заважає, щоб вони готувалися до того, що буде момент ривка, коли можна Кадировця трошки посуне. Ну, що в тому числі ФСБ і намагалися зробити завдяки вагнеровцям, і, в принципі, вдалося певною мірою до цього путча поваленого, чи не поваленого, а точніше компромісно домовленого. Вони такий дуже цікавий фінал. Вигідний і Пригожину, вигідний тимчасово і Путіну, бо Путін не знає, що це навпаки було для нього гайки. Так от, вагнеровці, вони ж в заруби вступили з кадировцями, якраз, я думаю, по причині того, щоб в інтересах ФСБ переподілити весь от стихію оцього криміналу, яка була повністю монополія кадирівців, зараз вона була сильно посунута. Я думаю, зараз обілечують підприємців Росії, десь було пополам там, що вагнеровці, що кадировці. Тому це дуже прекрасні все явище, от воно там помре Кадиров, путь Пригожина. Дід уже зійшов з ума, що він взагалі десь коли був путь втік в самоліті в Петербург. Дуже прекрасні сигнали, а на цьому фоні наш контрнаступ і пахне Кримським морем. Дійсно, складується все дуже добре. Пане Євгене, дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру, за ваші коментарі. Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, долучався до Апостроф ТВ. Спасибі.